Україна на порозі комунального колапсу, а все через різке зростання заборгованості населення за спожиті житлово-комунальні послуги. На сьогодні сума досягла вже кілька десятків мільярдів гривень. Чимало підприємств опинилися на межі дефолту та навіть можуть припинити свою роботу. Мінекоенерго вже попередило про можливе відключення електроенергії. Чому склалася така ситуація і чи є шляхи вирішення? Дивіться далі. Івано-Франківськ, Водоекотехпром. Це комунальне підприємство забезпечує водою відразу два міста – Івано-Франківськ та Тисменицю, а ще 7 приміських сіл. Сьогодні водоканал на межі фінансової кризи, розповідають його працівники. Єдине джерело їхнього фінансування – це платежі споживачів. Втім, під час карантину містяни просто перестали платити за воду. Тобто всі кошти, які поступають, а це є вони йдуть на заробітну плату, на закупівлю матеріалів, на закупівлю матеріалів, типу реагентів для очистки води. Поступлень просто зменшилися в відсотки. Якщо ми взяти, наприклад, за березень місяць 2019 року і за березень 2020, це різниця, в 19-му у нас було 95,5% поступлень, то зараз на сьогоднішній день ми в березні 2020 року ми маємо 70%. За квітень ситуація ще гірша. Там приблизна ситуація, навіть немає 50% поступлення. Борги містян перед водоканалом досягнули вже критичної позначки – майже 50 мільйонів гривень. І сьогодні підприємству не вистачає грошей навіть на зарплати. Із необхідних 3 мільйонів гривень зібрали трохи більше одного. Більшість працівників наших було відправлено у відпустку за власним рахунком. Працюють майстри, які добираються в Івано-Франківськ, тобто люди з навколишніх сіл. В зв'язку з тим, що немає транспорту, людям ми обіцяли, що вони будуть добиратися за власні кошти, ми будемо їх компенсувати. Тобто своїм транспортом це на сьогоднішній день ми не можемо вже це зробити. На водоканалі зараз проводять виключно аварійні роботи, все інше просто заморозили. Кажуть, якщо ситуація найближчим часом не зміниться, вони просто будуть змушені зупинитись. Про критичну ситуацію із розрахунками говорять і газовики. За доставку блакитного палива не розрахувалися нині понад 70% споживачів. Заборгованість сягнула вже більше 60 мільйонів гривень. Ситуація критична, тому що підприємство продовжує працювати в режимі карантину. Всі служби працюють. Тільки аварійна служба за 3 місяці цього року виконала понад 7 тисяч заявок і проїхала близько 100 тисяч кілометрів. На це було витрачено тільки для аварійної служби понад 250 000 гривень тільки на пальне. Ми сьогодні закликаємо всіх споживачів, звичайно, що в режимі онлайн, сплатити за доставку природного газу. Тому що якщо це не буде зроблено, то безперебійне газопостачання може опинитися під загрозою. Підприємству треба на сьогоднішній день виплачувати заробітну плату, придбавати матеріали, пальне. Схожа ситуація і в решті регіонів України. В Мінрегіоні підрахували, лише за березень заборгованість населення за спожиті житлово-комунальні послуги склала понад 32 мільярди гривень. І це без врахування газу та електроенергії. В квітні ця цифра може зрости щонайменше на 20%, прогнозують експерти. Мінекоенерго вже попередило про можливе відключення електроенергії споживачам через низький рівень оплати. І торкнеться це не тільки підприємств, але й населення. Я теж брав участь в нараді Міністерства енергетики України. Звичайно, якщо ситуація не покращиться з розрахунками, то з певним періодом часу, відсутністю відповідного фінансування, звичайно, не можна буде ні виплачувати зарплати, ні нести витрати на паливо для того, щоб працювали станції. Тобто це все дуже взаємопов'язано. І такий відсоток неплатежів, наприклад, який ми можемо спостерігати 30%, 40%, він катастрофічно впливає на ситуацію на ринку. Ми розуміємо, що зараз є дуже непроста ситуація з карантином. По можливості наші клієнти забезпечували такі рівні розрахунків, щоб кожна з галузей функціонувала. Серед головних причин різкого зниження рівня оплати комунальних послуг фахівці називають неправильне трактування людьми вислою можновладців. Заборону накладати штрафи та пеню за несвоєчасну сплату комуналки багато хто сприйняв просто як дозвіл взагалі не платити. Платили за комуналку за березень? Ні. А чому ні? Маю гроші. Заплатили за комуналку за березень? Ні. А чому ні? Ну то поки не заплачу. Але будете платити? 100%, куди діватися? Може, ви скажете, де
припис. Може, вони на місяць там скерують. В уряді вже закликали місцеву владу провести активну агітаційну роботу зі споживачами щодо необхідності вчасної сплати комунальних послуг. Щоправда, виключно лише в онлайн-режимі. Тим часом, зі свого боку, влада пообіцяла розробити свої пропозиції для стабілізації ситуації в цій галузі.